Новий день, нові зустрічі одеситів з активістами Української морської партії Сергія Ківалова. В Київському районі працюють центри надання юридичних послуг для населення, центри тестування на COVID-19 та видачі імунних паспортів одеситів, а також багато інших соціальних проєктів. Зустрівся з жителями Київського району за адресою проспект Небесної Сотні, 24, та вислухав основні проблеми лідер Української морської партії, почесний громадянин міста Одеса та Одеської області Сергій Ківалов. Посмотрите, во что превратился город. Стыдно зайти. И хоть идешь в Киевском районе, в Малиновском, а в Приморском, в центр, вообще невозможно зайти. Застроили центр города, историческую часть центра. Никто никогда не простит этой власти то, что они вытворили с нашим городом. На каждом пятачке они строят жилые дома. Строить жилые дома, чтобы больше, как можно больше и больше заработать. У меня такое ощущение складывается, что они скоро будут строить в детских песочницах жилые дома, потому что все уничтожили. Я думаю, они являются сегодня банкротами, поэтому очень боятся, чтобы Украинская морская партия была на выборах. И были попытки незаконно снять с выборов Українську морську партію. Лідер Української морської партії Сергій Ківалов підкреслив, що діяльність політсили направлена насамперед на будівництво якісної освіти та медицини. Це учбові заклади нового покоління, розвиток спорту у місті, центри протидії та боротьби з коронавірусом та безкоштовна медична і правова допомога. Проблеми у жителів міста практично однакові. Це огромні комунальні послуги, які потрібно зменшати. Это проблемы, как сегодня выжить, особенно людям пожилого возраста, которые отработали 40-50 лет на производстве и сегодня не имеют возможности заплатить за коммунальные услуги. Если он платит за коммунальные услуги, он не имеет возможности пойти в магазин или на рынок купить продукты. Вы знаете, две категории, о которых нужно в первую очередь думать, это дети. И мы, это социальная программа, у нас мы уже построили 20 стадионов, спортивных площадок. Все международные соревнования, областные, республиканские проводят на наших спортивных сооружениях, потому что в городе не построил никто. Напередодні партійні активісти дізналися про найголовніші проблеми, які хвилюють сьогодні місцевих жителів. Представники партії оперативно реагують на прохання жителів і вже сьогодні займаються вирішенням накопичених за довгі роки питань ЖКХ, питань заробітних плат та пенсії, також підтримкою малого та середнього бізнесу, надають правову та медичну допомоги. В рамках програми ми йдемо двора к двору і... Мы, если посмотрим, мы уже многого чего достигли. Мы что в жилищно-коммунальном хозяйстве, что по медицине, вы видите, у нас работает бесплатно пункт по коронавирусу. Со всех сторон мы сделали подрезку деревьев, ставим детские площадки, делаем благоустройство. Мы потихонечку все приводим в порядок. Мы пришли в Киевский район надолго. Сергею Васильевичу Ківалову и ко мне, как кандидату в депутаты городского совета Украинской морской партии Ківалову, ежедневно поступают десятки обращений от одесситов с просьбой помочь в вопросах медицинского обслуживания. Украинская морская партия Сергея Ківалова – это единственная политическая сила в Украине, которая на протяжении многих лет оказывает бесплатную, я хочу акцентировать внимание, абсолютно бесплатную помощь одесситов в системе здравоохранения. Это и стоматологические услуги, и консультации специалистов. Активно реалізується правова допомога жителям Київського району, адже питання цивільного та господарського характеру залишаються актуальними і невирішеними. Багато уваги приділяється людям похилого віку, щоб вони мали змогу елементарно заповнити заяву та направити її до потрібного органу влади. Люди нуждаються на самом деле не тільки в медицинской помощи, но и в юридическом направлении, потому что у жителей, как правило, не всегда финансирование позволяет быть осведомленным в том или ином вопросе. Какие у них есть права, они знают, да, но не знают, какие есть обязанности у тех людей, которые должны их оберегать их дворы, что они должны делать в социальной программе. Поэтому на данный момент мы ходим по дворам и понимаем, что люди
люди не знают свои полномочия, которые они могут возложить на свои курирующие организации. В Київському районі мешкають люди з активною громадянською позицією. Тому охоче діляться наболілим з лідером партії Сергієм Ківаловим. Більш того, люди готові боротися за гідну якість життя поруч з представниками партії. Ківалова ми давно знаємо. Він завжди на всі праздники поздравляє всю Одесу. Сергій Васильович Ківалова, я сподіваюся, що він буде надежным мэром, который будет прислушиваться к народу, вот который, ну как, который полностью будет, ну как, принимать все просьбы. Ну не только от пенсионеров, а от жителей Одессы. Я Сергея Васильевича знаю давно. Я знаю его как порядочного человека. Надеюсь, что... Что хоть он может быть, потому что ему не надо уже учиться, понимаете? Вот мне кажется, что вот он, если его изберут, он на второй день уже может встать за руль. А все, вот я посмотрю на некоторых, ну желаемое за действительное. Після перемоги на виборах Українська морська партія запустить в Одесі соціальний проект «Карта Одесита». Громадський транспорт для школярів і пенсіонерів повинен бути безкоштовним. Всі лікарі і вчителі будуть отримувати надбавки, а пенсіонери міста отримуватимуть щомісячні виплати у розмірі 1500 гривень. Крім того, в місті буде прийнята програма фінансової підтримки одеситів на випадок втрати роботи в зв'язку з пандемією і можливим посиленням карантину, як це роблять в Європі. Команда Української морської партії планує відкрити мережу муніципальних аптек, в яких ліки першої необхідності будуть на 50% дешевше, а також мережу соціальних їдалень, в яких самотні люди похилого віку зможуть регулярно отримувати безкоштовні гарячі обіди. Зустрічі в районах міста тривають. Лідер Української морської партії Сергій Ківалов закликав місцевих жителів вступати до лав партії і разом змінювати Одесу на краще.